За Крим та Донбас у Євросоюзі готують чергові антиросійські санкції. Карантин, маски, вакцинація. У світі намагаються зупинити поширення мутації ковіду – дельта. Невелике будівництво з великими наслідками. Як ремонтувати так, щоб зруйнувати? Лайфхак із Рівненщини. В ефірі новини з оглядом головних подій п'ятниці, 25 червня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Важкі міномети, гармати та заборонені міни. На сході країни ворог знову активно застосовує заборонене озброєння. За минулу добу на фронті зафіксовано 14 обстрілів, сьогодні вже 4. Поблизу Південного, Шумів, Красногорівки та Невельського противник стріляв зі 120-х мінометів. Біля Новгородського і Новотошківського використав 82-ї. Біля Мар'їнки ворог двічі відкривав вогонь із гармати «Рапіра», а в районі Майорська здійснив дистанційне мінування території мінами ПОМ-2. Ситуацію на передовій огляне Станіслав Кухарчук. Ось так, мирно, немов діти, бійці відпочивають після важкого нічного чергування. Щоправда, міцний сон на передовій радше виключення з правил, зізнається Данило. Останні тижні ворог активізувався і обстріли відбуваються мало не щодня. Не дають нашим хлопцям спати. Ну, постійно напружена обстановка. З цих позицій тимчасово окупована Горлівка, мов на долоні. Саме зі сторони міста і відбуваються обстріли наших опорних пунктів. Ця свіжа вирва від міни 82-го калібру – явне тому підтвердження. Загрози як такої не було для життя і здоров'я особового складу. Але наглядний доказ того, що вони стріляють, ніякого перемир'я тут не існує. Разом із обстрілами ворог проводить розвідку наших позицій з БПЛА. Безпілотники вояки хоча і збивають, але менше їх в українському небі не стає. Найчастіше фіксують ворожий «Орлан», квадрокоптери їхні літають. Вони з Китаю закупляють промислові коптери, які там в агропромисловості застосовують, і використовують їх тут для своїх цілей. Що буде, що маємо, ти побажаєш гарних снів, скажу навзаєм, що буде. А ось так під гітару та перед величезною аудиторією бійці відпочивають у прифронтовому Торезі. 18-річного Віталія командир відпустив з позицій, аби хлопець зміг взяти участь у співочому конкурсі, який організувало командування 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». В дитинстві дуже сильно люблю грати в гітарі, співати. Колись мав свою групу. У конкурсі вирішили взяти участь десятки військових та цивільних. Сьогодні у центрі Торезу бригада проводить відбірковий тур. Одна з головних умов – пріоритет віддається пісням українською мовою. Ми хотіли би саме показати, що це Україна, українська пісня звучить, причому не тільки військові. Це ми бачимо відбірковий тур. А цивільні всі, місцеві, не місцеві, з будь-кого приймають участь. Якщо ворог не завадить, командування бригади незабаром планує провести ще 3 етапи конкурсу і в фіналі визначити переможців. Який приз отримують цивільні виконавці, журі тримає поки в секреті. А от військовим командири обіцяють відпустку із путівкою на море. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Донеччина. В ОБСЄ підтвердили факт протиправного призову українців до лав незаконних збройних формувань на території ОРДЛО. Про це повідомив постійний представник при міжнародних організаціях у Відні Євген Цимбалюк. Із посиланням на спостерігачів він повідомив, що в непідконтрольних районах активно розміщують плакати із закликами до чоловіків та жінок вступати до незаконних загонів. За так звану службу обіцяють спрощену процедуру отримання російського паспорта та матеріальну винагороду. Українська сторона закликала російську припинити використовувати цивільне населення в якості заручників. Лідери європейських країн доручили зовнішньополітичній службі ЄС підготувати нові санкції проти Росії. Як відповідь на, цитую, «будь-які подальші зловмисні, незаконні і підривні дії з боку Москви». Кінець цитати. Також очільники держав Євросоюзу схвалили продовження економічних обмежень проти РФ, які запровадили 2014-го за анексію Криму та дестабілізацію Донбасу. Вони спрямовані на фінансовий, енергетичний і оборонний сектори, а також на сферу товарів подвійного призначення.
Окрім того, Євросоюз відхилив заклик Німеччини та Франції провести офіційні перемовини з президентом Путіним. Про це повідомила агенція Bloomberg. Пропозицію щодо залучення Москви виключили з остаточної заяви. За словами Меркель, в ЄС думають над іншими форматами та умовами переговорів із Росією, але не на рівні лідерів. Жорстку позицію щодо Росії зайняли Нідерланди, Румунія, Польща та Естонія. Зокрема, прем'єр Нідерландів Марк Рютте заявив, що не відвідуватиме жодних переговорів із Путіним. Естонська прем'єрка Кая Калас зауважила, здивувалася, що таке питання взагалі стоїть на порядку денному. Це було дуже детальне і непросте обговорення, і ми знову визначили наші умови, за яких ми хочемо спілкуватися і співпрацювати з Росією. Формати, які можуть бути включені в діалоги, вивчаються або розробляються. Нам не вдалося домовитись про негайну зустріч на рівні керівництва чи виконавчої влади, але для мене важливо, щоб формат діалогу зберігався і щоб ми працювали над цим. Через ініціативу Берліна та Парижа до українського МЗС викликали послів Німеччини та Франції. Ось як прокоментував ситуацію міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Якби ця ініціатива пройшла, то вперше з 2014 року система тиску на Росію у зв'язку з російською агресією, вона б була послаблена. Цей неприємний, скажу чесно, і неочікуваний ні для кого напад ми відбили. Ми зараз будемо детально розбиратися, що стоїть за цією ініціативою, чому саме зараз і як далі поводитимуть себе Берлін і Париж. Білоруського опозиціонера Романа Протасевича та його дівчину Софію Сапегу перевели під домашній арешт. Про це повідомила російська служба BBC. Батько Протасевича зазначив, ні адвокат сина, ні представники влади нічого родині не повідомляли. Водночас адвокат Сапеги інформацію щодо домашнього арешту підтвердив. Нагадаю, 23 травня літак авіакомпанії Ryanair, який летів із Афін до Вільнюса, примусово посадили в Мінську. Білоруська влада затримала колишнього редактора опозиційного каналу «Нєхта» Романа Протасевича та його супутницю росіянку Софію Сапегу. У Словаччині знизять пенсії колишнім комуністам. За новим законом період роботи в політиці не будуть зараховувати в їхній трудовий стаж. Перерахунок стосуватиметься виплат депутатам і урядовцям комуністичної партії Чехословаччини, а також тогочасним співробітникам таємної поліції, Служби безпеки та Центрального комітету Компартії. У преамбулі закону йдеться, що в сучасному світі жертви політичних репресій та гонінь часто отримують набагато менші пенсії, ніж представники режиму комунізму. А це несправедливо. Водночас автори закону запевняють, знижені пенсії все одно не будуть нижчими за мінімальну. 300 народних депутатів – оптимально для роботи Верховної Ради. Про це заявив голова парламенту Дмитро Разумков. Він підтримує ініціативу зменшити кількість нардепів щонайменше до 300 і каже, що це аж ніяк не вплине на якість роботи Ради. Щоправда, за словами Разумкова, не всі його колеги підтримують таку пропозицію. Щоб зменшити кількість депутатів, потрібно внести зміни до Конституції України. І тут, на думку Разумкова, варто бути обережними. Сьогодні, говорячи про якщо буде не 450, а 300, глобально на якість Верховної Ради це не повпливає. Я взагалі до змін до Конституції ставлюсь дуже обережно. Тому що там іноді, в залежності від того, де буде стояти кома, буде дуже багато залежати для держави. І змінити це дуже непросто. Тому підходити до будь-яких змін треба виважено. Українські митники планують до кінця року перерахувати до бюджету до 40 мільярдів гривень. Про це сьогодні заявив заступник голови Державної митної служби, виступаючи на брифінгу з нагоди 30-річчя її заснування. Посадовець також розповів про новації, які запровадить митниця, зокрема про кадрову реформу. Із 1 липня 70% митників перейдуть на контрактну форму роботи, яка передбачає тести на професійні знання та навички, піврічний випробувальний термін, а також регулярні перевірки з використанням поліграфу та звільнення в разі відмови від них. Такі правила стосуватимуться насамперед посад із високими корупційними ризиками. 9,5 тисяч службовців уже тестували.
Результати тестування продемонстрували, що до 50% митників у нас немає питань. Суть перевірки полягає в аналізі профілів всіх нерекомендованих працівників та застосування у разі необхідності поліграфу. Не менш важливим етапом став запуск пілотного проєкту із залученням ветеранів АТО та ООС до роботи у митниці. Тільки в першу хвилю ми отримали майже 2500 анкет. Ремонт із подальшим руйнуванням. Протягом майже 3 років в одному з сіл Рівненщини шляховики ремонтували міст. Мої колеги навіть розповідали про затяжні роботи, які до того ж обійшлися у 14 мільйонів гривень. Здавалося б, за такий час і гроші споруда має простояти віки, ну, бодай роки. Але щойно майстри шляховики поїхали, міст почав розвалюватися. Сніжана Сідорук продовжить тему. Вибоїни, з яких стирчить арматура та облізле асфальтне покриття. Такий вигляд мав міст у селі Ремчиці торік у липні. І це відразу після капремонту. Відтоді ніхто нічого не лагодив. Це так, відмазка, що це був ремонт, такі дири, просто відмивання грошей. Як ремонтували міст, бачив місцевий житель Петро. З ним інспектуємо переправу. Дорожники треба, щоб людям робили, щоб проход був, а нас нема. Нас треба перелазить, от сюди, раз перелазимо. О! Бетонне покриття на переправі тріскається і розлітається під колесами. Тут, типу, бетону чуть-чуть лінули, він полопав, і навіть асфальту ніхто не положив. Все. А ось це вже креативний хендмейд від місцевих. Щоб безпечно переїхати цю переправу, люди замостили вибоїну куртками, штанами та ковтинами, бо під ними величезні діри та стирчить арматура. Цей міст дві київські фірми ремонтували майже 3 роки. Роботи обійшлися державі у 14 мільйонів гривень. Ляпочний міст, супер, дожились, 21 століття. Це ужас, ну що, ну як можна, хай президент подивиться. На ремонті збагатилися і шляховики, і замовник, кажуть у прокуратурі. За такі роботи інженер служби автомобільних доріг отримав 2 роки умовного терміну. За даними слідства, у кишенях підрядників осіло майже 2 мільйони гривень. За це їх теж судять. Одна фірма за фактом службової недбалості, яка спричинила тяжкі наслідки, фірма за фактом службового підроблення. Щодня через цей міст проїжджають тисячі машин, бо це єдиний шлях, який веде до білоруського кордону. Чекають люди вже дуже давно, ще від першої реконструкції, яка розпочалася у 2007-2008 році. Знову є проблеми. Діє неякісно виконані роботи. Міст офіційно не ввели в експлуатацію. Тут досі стоять дорожні знаки, що він ремонтується. Але лагодити вже немає що. Такий висновок зробили експерти. Його треба знести і збудувати новий. Підготовчі роботи до будівництва нового мосту будуть розпочаті вже у 2021 році, в кінці будівельного сезону. У яку суму обійдеться новий міст, проєктанти ще рахують. Та й хто візьметься за його будівництво, теж невідомо. Попереднім підрядникам за їхній ремонт загрожує чималий термін за ґратами. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. 50-річчя чернецтва відзначає блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Йому 76, більшу частину життя присвятив богослужінню. 90-го року Онуфрія було висвячено у сан єпископа, а очолив Українську православну церкву у 2014 році. З нагоди свята предстоятель УПЦ очолив божественну літургію, на яку з'їхалися єпископи і прочани з усіх куточків України. Потім митрополит звернувся до вірян. Господь не є складна істота. Господь простий. І ми не зможемо розуміти Бога, тому що ми ускладнили себе ложью. А коли людина чиста, не має в собі ніякої тіні лжі, вона легко розуміє Бога, і вона спілкується з Богом дуже відкрито, і Бог цю людину любить. В Україні зробили рекордну кількість щеплень від початку кампанії. Минулої доби вакцинували понад 96 тисяч громадян. Також зафіксовано 876 нових випадків зараження ковідом. 53 пацієнти померли, одужали майже 2,5 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Запоріжжі та Дніпропетровщині. Найменше у Кіровоградській області, так повідомили у МОЗ.
Всесвітня організація охорони здоров'я запустила на своєму сайті сторінку українською мовою про щеплення проти COVID-19. Там публікуватимуть науково обґрунтовані інформаційні матеріали щодо вакцинації. Представники ВООЗ сподіваються, що такий крок покращить довіру до вакцин на всіх рівнях. А відтак темпи щеплення прискоряться. Нагадаю, в Україні від коронавірусу вакциновано майже 1 800 000 людей. Дві дози отримали майже 500 000 громадян. А от в Ізраїлі знову готуються носити маски. У Португалії на карантин закривають цілі міста. У Франції та Німеччині прискорюють процес вакцинації. Як країни світу намагаються зупинити поширення мутованої варіації ковіду Дельта, дивіться далі. Столицю Португалії Лісабон знову закривають на карантин через стрімке поширення нового варіанта коронавірусу Дельта. Уряд країни повернув ряд суворих обмежень, принаймні на найближчі кілька днів. Виїхати з мегаполіса або в'їхати до нього тепер можна лише з негативним тестом на ковід або довідкою про вакцинацію. Обмежено також роботу гастрономічних закладів та магазинів. Цими вихідними ресторани та магазини, які продають товари не першої необхідності, зможуть працювати лише до 3-ї години дня. Супермаркетам дозволяється приймати клієнтів до 7-ї години вечора. Наразі у Лісабоні реєструють понад 1000 нових хворих на добу. Це найвищий показник за останні кілька місяців. Домінує варіант Дельта, найзаразніший з усіх відомих штамів ковіду. У Португалії вважають, що нову хвилю пандемії могло викликати відкриття туристичного сезону. Кілька тижнів тому країна почала приймати відпочивальників, зокрема із Великої Британії, де вже лютував новий штам. При цьому від британців не вимагали проходження карантину. Цю помилку не хочуть повторити в Ізраїлі. Уряд відклав заплановане на 1 липня відкриття країни для вакцинованих туристів. Попередньо на місяць. І знову запровадив масковий режим. З наступного тижня засоби індивідуального захисту потрібно носити у закритих приміщеннях. Причина – той самий різновид вірусу Дельта. В Ізраїлі, який, здавалося, завдяки масовій вакцинації вже переміг коронавірус, знову почали хворіти люди. Щодня в країні фіксують понад 100 нових випадків зараження. Такого не було вже кілька місяців. До погіршення ситуації готуються у Франції та Німеччині. Інфекціоністи прогнозують, що новий штам неодмінно призведе до зростання кількості хворих. Людей закликають активніше вакцинуватися. Жодне щеплення не захистить на 100%, але точно попередить важкий перебіг хвороби. Ми знаємо, що вакциновані люди захищені від важкого перебігу хвороби у разі зараження новим видом ковіду. І це дуже хороша новина. Але я підкреслю, важлива повна імунізація. Не вагатися і зробити щеплення закликають і американців. З таким проханням до громадян звернувся президент Байден. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, новини, телеканал Інтер. Майже всі смерті від ковід у США у травні були серед невакцинованих. Журналісти Associated Press проаналізували урядову статистику і з'ясували, лише 150 із 18 тисяч померлих за місяць були повністю вакциновані. Це, на думку медійників, підтверджує тезу органів охорони здоров'я, що щеплення суттєво зменшує рівень смертності від хвороби. А також те, що завдяки імунізації можна запобігти майже кожному летальному випадку. На сьогодні, хоча би першою дозою щеплені близько 63% американців. Повністю вакциновані – 53%. Трагедія в американській Флориді. Президент Байден запровадив у штаті режим надзвичайної ситуації після того, як там у ніч проти п'ятниці обвалився висотний житловий будинок. Що стало причиною обвалу і чи розглядають версію теракту? Дмитро Анопченко розкаже детально. Така картинка зазвичай надходить з місць бойових дій, звідкись де війна відбувається. Але це Сполучені Штати. Частина 12-поверхового житлового будинку. Та ще у престижному районі біля пляжу зруйнована вщент. Це курортне місто Серфсайд, Флорида, куди у розпал сезону відпусток їхали відпочивати з усієї Америки. Він склався, наче картковий будинок, обрушився зверху донизу. І це означає, що ми не зможемо настільки ефективно, як хотіли б, шукати під завалами людей. Мер терміново направив на місце трагедії всіх, кого міг. Майже 80 бригад – аварійних, пожежних, поліцейських служб. Перша інформація, яку їм повідомили рацією, точно знаємо про одного загиблого, але безвісти зникли до 100 людей. Всі вони під завалами.
136 квартир у цьому будинку і впала північна частина, де розташовані приблизно 55 квартир. За перші ж години пошукової операції дістали 35 людей. Їх відразу забирали швидкі і розвозили по місцевих лікарнях. Одночасно з пошуками жертв і постраждалих влада проводила евакуацію жителів тієї частини будинку, яка вціліла. Це більше сотні людей. Я спав, міцно спав, і крізь сон почув сильний звук руйнації. І все, це хвилин 15 продовжувалося. Усе це було, наче у фільмі жахів. Я ось із вами зараз розмовляю, а відчуття, що і досі в кошмарі, що все це нереально. Влада наразі не має якихось конкретних доказів, що катастрофа сталася внаслідок теракту. Щоправда, мер самого містечка більше схиляється до версії щодо навмисних дій. Адже, каже, будинок, за його словами, був у чудовому стані. Споруджений у 80-х, і жодних причин не було йому обвалюватися, окрім того, що хтось зсередини це спровокував. Ну, можливо, хіба що ґрунт підмило, якась діра була під фундаментом. Але перші евакуйовані ще вночі давали свідчення, що чули вибухи, і це розпалює пристрасті. Бум-бум-бум-бум. Я чув ось такий звук. Серія з двох подвоєних вибухів. Сам нічого не бачив, але сусід мені відразу надіслав смс-ку. Будинок підірвали. Офіційно жодну причину трагедії досі так і не назвали. За останніми даними, підтверджено загибель 4 місцевих жителів. Кількість зниклих безвісти зросла до 159. І рятувальники уникають розмов, скільки з них вдасться дістати живими. Адже кожна нова година лише зменшує ці шанси. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Найпотужніший у сучасній історії торнадо напередодні пронісся Чехією. Зруйновані 7 сіл поблизу кордону зі Словаччиною, загинули 5 людей, 80 у лікарнях. Надзвичайники досі розбирають завали та лагодять пошкоджену інфраструктуру. До рятувальних робіт залучили навіть військовиків. Докладніше розкаже Ольга Жедецька. Сірий стовп у далині більше схожий на дим. Це і є смертоносний торнадо, що пронісся над Південною Моравією. Багато хто встиг зафільмувати вихор, який за лічені хвилини фактично зрівняв із землею 4 села вздовж кордону. Місцеві жителі з жахом розповідають, стихія насунула раптово. В одну мить довкола стемніло, а потужний вітер здійняв угору все, що було на шляху. Вихор корчував дерева, зривав дахи, зносив господарські споруди. Там було дві кімнати на горі. Нічого не лишилося. Стеля упала. Добре, що там хоч нікого не було. Я навіть описати цього не можу. Все було як у зоні бойових дій. Усе кружляло, літало в повітрі. У нас знесло дах. Надзвичайники працювали цілодобово. Їм на допомогу прибули військові, а ще колеги з Австрії та Словаччини. Разом вони розбирають завали, звільняють дороги, лагодять зруйновані комунікації. Через обриви електромережі була висока загроза пожежі. Стихія дощенту зруйнувала кількасот будинків. Під уламками знайшли 5 загиблих. Ще 300 місцевих жителів травмувалися. У лікарнях досі залишаються 80 людей. Половина даху немає, вікна розбиті, вода потрапила всередину. Там не можна жити. Сподіваюся, хоч дощу більше не буде, поки підемо в будинок моєї матері. Торнадо – дуже рідкісне явище для цієї частини Європи. Востаннє у Чехії його бачили у 2018-му. Та цей перевершив за силою усі зафіксовані в місцевих метеоспостереженнях. Швидкість вітру подекуди сягала 330 кілометрів за годину. Таке бувало, що каміння здувало, коли був сильний вітер. Але щоб зруйнувати ціле село… За повідомленням влади постраждалого регіону, рятувальники не очікують, що знайдуть ще загиблих чи поранених. Мешканці та урядники ж поки підраховують збитки. Вони можуть сягати кількох десятків мільйонів євро. Уряд Чехії вже попросив у Брюсселі про допомогу для постраждалих районів з боку Фонду солідарності ЄС. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Туреччині почали роботи з будівництва каналу в обхід Босфору. Штучна протока Стамбул має з'єднати Мармурове і Чорне моря. Влада Туреччини планує закінчити і спорудження цієї протоки у 2023 році і приурочити відкриття до 100-річчя заснування республіки. Прокопати новий канал уряд вирішив, вивчивши запити громадян. У суботу ж на урочистій церемонії закладуть фундамент першого мосту через майбутню водну артерію. Загалом мостів буде 6.
Компанія Річарда Бренсона Virgin Galactic отримала ліцензію на космічний туризм. Дозвіл надало Федеральне управління цивільної авіації Сполучених Штатів. Вивчивши дані про успішний випробувальний політ ракети Бренсона місяць тому. Нагоди піднятися на 90 кілометрів над землею чекають близько 600 охочих. Вони вже внесли кругленькі суми за майбутній політ. Серед них світові багатії та зірки. Щоправда, коли саме почнуться комерційні польоти, поки що невідомо. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й не пропустіть подробиці. Я ж прощаюся з вами на тиждень. На все добре.